Благодарим наших литовцев, братьев, пастора Рамунаса, всю команду. Вот передаем вот эту классную бензопилу Макиту именно людям, которые в ней нуждаются. Нашим артиллеристам, которые захищают нашу батьківщину. Вот. Дякую, дякую за таку гарну допомогу. Будемо робити інцидентне обладнання позицій. Будемо захищати свою техніку, людей за допомогою такої шикарної бензопили. Шановуємо, дякую, кажемо литовському, всьому литовському народу і пастору Рамунасу за допомогу, настоячу підтримку нашої Збройних сил. Все, дякую, все найкраще. Слава Україні! Героям слава!